мама Юля разом із маленьким Ярославчиком мали неприємність застрягнути в ліфті. А кому ви телефонували, аби вас звільнили? Там спеціальна служба в ліфті, так. Ним телефонували. Ну і ще сусідям, в них були телефони саме майстра, який приходить до нас. Та чекала його цілу годину. Він сказав, що їду до вас, не можу швидше пробки. Вчителька початкових класів Вікторія в зачиненому підйомнику часу провела менше. Проте жінку неабияк налякала висота. Це був 9-й поверх вже, і ми залишалися там півгодини. Тобто ми не рухалися майже, тому що, в принципі, розуміючи, що десь може поломка бути більш складна. Після цього до ліфтів відносилися з недовірою. Страх висоти, страх того, що може десь обірватися, в принципі, і троси. А є і ті, хто в цілях безпеки ліфтом взагалі не користуються. Зараз чаще всього просто не працюють ліфти і... В них дуже страшно їздити, тому я для себе вирішила ходити пішком. Юрист Михайло Козачук наголошує, елементарний огляд ліфта має бути щодня. Ліфтером, електрикомонтажником, ну це вже вирішить ОСББ, хто в них в штаті буде. Та окрім цього, ліфти повинні підлягати технічному обслуговуванню. Проводиться раз на 2 роки, якщо немає якихось, скажімо так, гарячої необхідності перевіряти, тобто скарги мешканців на ненормальну роботу, тоді проводиться раніше. Це технічне обслуговування. Окрім цього, ліфти підлягають експертному обстеженню, під час якого спеціалісти визначають, чи є ліфт безпечним. Такий огляд проводиться у разі закінчення строку експлуатації, реконструкції, аварії або пошкодження, чи виявлення під час технічного огляду механічного зносу ліфта. Витрати на отримання ліфтів оплачують власники квартир будинку. У разі виникнення проблем, якщо у вас ОСББ, необхідно звертатися до обслуговуючої компанії. Якщо ж ваш будинок перебуває в старому фонді, звертатися до ЖЕКу. Якщо там не реагують, телефонувати на гарячу лінію міської ради.